Інцидент у 22-й школі, коли школяр розпилив перцевий газ в обличчя вчителю, не залишився без уваги поліції. Там відкрили кримінальне провадження. Потерпіла вчителька математики зазнала опіку очей і перебуває на лікарняному. Як стало відомо, восьмикласник розлютився на викладача через погрозу зателефонувати мамі, яка померла близько місяця назад, і розповісти про його поведінку. У школі кажуть, що вчителька про втрату хлопця не знала. Вчитель не знала, тому що вчитель була на заміні уроків, вчитель в цьому класі не працювала, вчитель пішла в декретну відпустку, а вона на заміні уроків. І ми тільки вийшли, це був другий день після дистанційного навчання. Водночас батьки однокласників хлопця розповідають, що вчителька не могла не знати про смерть матері. Вся школа збирала кошти на організацію похорону. Самого ж хлопця характеризують спокійним, а таку поведінку пояснюють емоційним станом після смерті матері. Ми виросли в одному дворі, все. Мой син с ним старший и средний вместе гуляли, все нормально все было. Да, были у него инциденты, все, но все равно он нормальный мальчик, все был. Все дети с ним во дворе играли, все, и в классе он со всеми детьми находил общий язык. Відразу після інциденту директор школи викликала поліцію. Відкрито провадження за фактом хуліганства. Хлопцю може загрожувати штраф або арешт до 6 місяців та навіть позбавлення волі до 5 років. Зазначу, що батько 15-річного хлопця до школи так і не з'явився.